Всім доброго дня! Декілька днів тому я викладав в себе на каналі відео про посадку яблунь на карликовій підщепі М9. Ось, будь ласка, перша яблуня, ось друга, а ось третя. І, можливо, хто не дивиться мій канал регулярно, виникне у вас запитання, що це за пляшки стоять біля саджанця. Коли я висаджував яблуні, я говорив, що якщо буде сухо, не буде дощів, то я всі саджанці молоді буду підливати. Але я ніколи не підливаю грот, там, з ліки, з поливалки якоїсь, не використовую там, тим більше, кружки якісь, чашки, як люди роблять. Я використовую власного виробництва капельний, точніше крапельне зрошування. В чому суть? Про це я вже знімав відео. Кому цікаво, можете подивитись, посилання на ці ролики з'явиться в кінці, в кінцевих заставках в даному відео. А якщо коротко, то я беру пляшку, от, наприклад, пляшка 5-літрова, звичайна, з води. Роблю ось тут отвір тоненькою голкою або шилом. Але роблю отвір ось дно, не ось так, а роблю трішки вище дна, ось так з боку. Чому? Тому що доволі часто попадає якесь сміття в пляшки. Якщо ви зробите отвір ось тут, то туди буде попадати сміття. Плюс на дні стоїть пляшка на землі. І відповідно дно може відповідно земля може забити отвір, і вода не буде витікати. А якщо у вас витікає вода з боку, то без проблем. Далі отвір я роблю не дуже маленький, але не дуже великий, щоб не було просто витікання каплею, а така невеличка тоненька цівочка. Ось така 5-літрова пляшка в мене витікає приблизно за 1,5 години. Ось такий якби отвір у мене. Ось я ввечері вчора поставив 2 пляшки. Ви подивіться, як зволожилась земля. Все тому, що це крапельне зрошування. Якби ви поливали з ліки, 10 літрів ви б вилили от сюди, і у вас була пляма в 4-5 разів більше за цю. І ви б зволожили там 2-3 см землі, не більше, тому що вода б війшла б в землю, далі б вона не всмоктувалася б, а просто розсікалась. А от крапельне зрошування – це найбільш оптимальне використання і раціональне, і ефективне води. Вода поступає на землю невеличкими порціями і поступово під силою земного тяжіння вона йде в землю. Тобто ось тут, тут площа, буквально там 30 на 30 сантиметрів, 10 літрів води пішли саме туди, куди потрібно. По центру цієї плями знаходиться рослина. Тобто вся вода пішла до коріння. Ось такі от якби проста технологія. Ось ще одна яблуня. Будь ласка. Забираю пляшку. Ввечері поставив. Тут ще невеличкий нахил, тому вся вода пішла. Дивіться, знову ідеально. 10 літрів вилилось туди, куди потрібно. По центру плями дерево. І тут. Тут, правда, трішки гірше з нахилом. Ось тут виливалась вода, тобто зволожилась тільки трішки якби ця частина. Нічого, ввечері я поставлю ще раз пляшку і піде волога туди. Тобто відповідно на тиждень-півтора деревце повністю забезпечено вологою. Дуже дієвий спосіб, мені дуже подобається. Саме за допомогою ось таких пляшок я спасаю влітку від спеки всі молоді якісь деревця, поки вони не стануть крепкими, не будуть мати доволі хорошу кореневу систему, щоб самостійно живитись вологою. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.